Хуліганство сперед історії. У Добривидах чоловік побив вікна двом односельчанам. Ті звернулися в поліцію про допомогу. Але розбите скло і шок потерпілих – це наслідок конфлікту, який стався напередодні. Хуліганські дії житель села Добривидів вчинив у стані стресу через застрелену собаку. Принаймні, так стверджують рідні. Як розгорталася соціально-побутова драма у селі, дивіться у сюжеті Ігоря Бенсела. 26 вересня серед ночі сім'ю Смакули розбудив сильний шум. У вікно їхньої спальні рукою гамселив невідомий. Пані Марія за фахом медик, тож подумала, що хтось із односельчан прийшов по допомогу. Ми відкрили вікно, бо він почав от сітку москітну здирати. Ми відкрили вікно і він хотів проникнути всередину. Ми його відштовхнули і він почав дуже сильно кричати. І він побіг. Жінка одразу зателефонувала в поліцію і до сусідів. Невдовзі чоловік повернувся, побив вікно в машині, відкотив її від будинку, знову підійшов до вікна і вибив його рукою. І вже тут так вдарив, не знаю, скільки там ударів, скло полетіло. І він звідти... Він вибив його якимось важким предметом, чи руками, чи ногами? Що руками. Він стояв вже на землі, вже не на драбині. І от там можете бачити кров. З його рук. І в нього руки були всі в крові повністю. І він пробував далі сюди проникнути. І ми його знову туди виштовхали. І почали знову кричати, і він вже тоді втік. А він щось пояснював, що він хоче? Він ж кричав нічого, щось? Нічого. В нього якісь, можливо, були звуки, але ви розумієте, це все так страшно, швидко спросоння. Але щоб він мав претензії, чи він щось хотів, він такого не висловлював. Конфліктів чи навіть непорозумінь із Сергієм Мельником у цих людей не було. Тому мотивів його дій не розуміють. Натомість їх сусідка, виконувач обов'язків сільського голови, вважає, що Мельник у цю ж ніч побив їй вікно через те, що вона кілька днів тому не дала йому довідки. Звернувся він до мене про видачу довідки, що приніс мені документи на псів і сказав, щоб дати йому довідку, що це дійсно його пси. Такої довідки я видати не могла, і кубок, і що його пес виграв кубок. Такої довідки я видати не могла, бо в зв'язку з тим, що в нас в сільській раді пси не зареєстровані. І він сказав, щоб ще видати йому довідку про те, чи були скарги від жителів громадян села. Відколи я працюю, рік часу, від жителів громадян села не поступало скаргів на Мельник Сергія Петровича. Я таку довідку йому видала, а тої другої довідки, що він просив, щоб пси, іменно ті документи на його пси, я не дала. Може, є це причиною вибиття моїх вікон і напад на мій будинок. Він виказав своє незадоволення, сказав, що ти не людина. Багато було присутніх людей. Але погроз не було? Чи були? Погроз таких не було. Слідчо-оперативна група, яка виїхала на виклик жителів села Добриводи, Сергія Мельника затримала тої ж ночі. Та одразу провести необхідні дізнання було складно, бо чоловік поводив себе неадекватно і навіть не впізнавав знайомих, стверджують поліцейські. Зараз ми не можемо допитати, з'ясувати мотивів цієї події, бо людина, тобто, яка вчинила ці факти, є неадекватною в поведінці і зараз неможливо допитати, встановити мотиви цієї події. Як вдалося надалі з'ясувати нашій знімальній групі, причиною хуліганських дій і стану жителя Добриводів став конфлікт із Ігорем Дідухом, який напередодні, за словами рідних Сергія Мельника, застрелив їхню собаку. Це була західносибірська лайка, яка брала участь у різноманітних конкурсах. Собака породиста, тож чоловік отримав не тільки моральні збитки, а й фінансові, стверджує дружина Сергія Мельника Тетяна. Через те він дуже переживав. У нього був глибокий стрес. В нього все велике переживання, і може того, він не міг спати вночі. Чому в нього був стрес? Тому що перед тим, в п'ятницю, він телефонував до дідуха, з яким мав конфлікт через собак. Захотів вже той конфлікт завершити. Він зрозумів, що він подумав собі так, що йому нічого не дасться проти нього зробити, тому що він має багато знайомих, які йому допомагають.
От, і сказав, ти мені вибач, я тобі задав клопоту, нехай конфлікт буде завершений, але я тебе прошу, попроси пробачення перед моїми друзями за ту собаку, тому що вони також приймали участь, вони їздили разом на всякі там змагання, на мисли, полювали разом, от, і попроси пробачення. На що він йому сказав, що ти хто такий, щоб я тебе просив пробачення, я депутат сільської ради. Ну, а ти хто? Ти є ніхто, ти є проста людина, і я в тебе пробачення просити не буду. Перед тим, перший раз, у нього був такий стрес, коли застрілили собак. Зразу ж вночі, в той самий день, в ніч, я не знаю добре, яке то було число, він звертався до медиків, на швидку, і йому приписали там ліки, які він їх і пив. Ну, там валеріан, тут все є, в мене є довідка, що він звертався, все. Ну, він їх і пив, от, і думав, що вони йому поможуть. Ігор Дідух стверджує, що собаки Сергія Мельника прибігли на його подвір'я і напали на дружину. Тому він і взявся за зброю. 8:00 ранку, 15 по 8, жінка скричала на подвір'ї: «Ігор, спасай мене». Та я подивився, всі налетіли на жінку і кури подавили спочатку, ну то вона вже мені розказує кури, бо я бачив, що як вони на жінку навалилися. Та я взяв ружьо та й побіг за ним. Вони побігли туди до мене на фірму. Там налетіли на двох чоловік, один депутат і один ще там хлопець був. Відігналися якось вони доскою. Я думав, що скажені собаки, бо кидаються на людей, думаю, хто я знає, що то. Ну і одного підранив, а другий втік. Клубок непорозумінь і взаємозвинувачень після цього випадку між Дідухом і Мельником переріс у гострий конфлікт. Дружина Мельника наполягає на тому, що Ігор Дідух перебільшує, коли стверджує, що собака напала на жінку. Мовляв, собаки не агресивні, треновані і ніколи людей не чіпали. Так як собаки, вони могли курку роздерти. Я нічого не кажу. Вони могли курку роздерти, все. Ми б йому тих курей повіддавали, навіть 10 таких. Не треба було в них стріляти. Нехай би він сказав, ми б йому навіть 20 тих курей віддали, не треба було стріляти в собак. Він знав, що Сергіїві, він мав номер телефону до Сергія, нехай би подзвонив і сказав. І нападати він ніякому випадку не міг на жінку, тому що це собака не агресивна. Ігор Дідух каже, що після загибелі собаки Мельник приїжджав до нього із друзями і вимагав компенсацію за вбиту собаку. Приїхали Toyota Prado, їх було 4 чоловіки разом з ним. І вони вимагали від мене $800 за собаку. Я сказав, що я собаки не забирав. Собака, і не знаю, чия це собака. Ну, таке, казали, що тобі погано скінчиться, то все. Тетяна цей факт заперечує. Каже, чоловік справді їхав до Дідуха із друзями, але для того, щоб ті підтвердили породистість собаки і її неагресивність. Він приїжджав зі своїми друзями. Приїхав і скажи, на що ти застрілив мою собаку? Він каже, що нападав на мою жінку. Сергій каже, що він не міг нападати. Той не вірив, каже, зараз я тобі приведу своїх друзів, мисливців, які зі мною знають добре ту собаку, які зі мною були, і тобі докажуть, що він не міг ніяк нападати на людей. Вони доброзичливі до людей, лагідні собаки. І вони приїхали, і те саме йому показував. Він показував нагороди, що це за собака. Може, він думав, що просто якийсь такий простий собака. От. Показував нагороди, все показував, щоб доказати йому. Він не хотів від нього ні грошей, ні нічого. Конфлікт через вбиту собаку в Добриводах ще не вичерпаний. Родини поки що не намагаються дійти порозуміння. Багато фактів, які наводять учасники подій, не збігаються. У соціально-побутову драму втягнути уже все село, що породжує напружені стосунки між прихильниками сторін.